що, друзі, буду пробувати робити зігріх. Пробуємо зігріх. У мене є отакий поплавок від компанії Корда, Medium Size. Теж є отакий, це йде в комплекті. Отака штучка. Кріпите грузик, переселяйте тут центральну жилку. Потім тут є Quick Change. Це знімайте Quick Change. Свою основну жилку просуваєте через поплавок. Потім за Quick Change я зробив петлю в петлю. Ну а далі вам потрібен поводок. У мене для цього є вже готові поводки. От від компанії Fox. Бачите, вже є 3 фіта. Розмір гачка 8, 12 ЛБ. Тут є вже 3 поводка, 2 вже я з них використав. Ну і зараз побачимо, як я вам буду це показувати. Так. Такого от знімаєте. Отут є на гачку, дивіться, вже є готові такий лінтяйка називається. Для чого вона, зараз вам покажу. Тут теж є 3 кольори: жовтий, чорний і червоний. От для чого вам це, дивіться. Це все йде в комплекті. Можете купити. Це червоненьке ви засовуєте отак до половинки. Потім просовуєте через цю лінтяйку. Ось так. Вона там складається. І вона проходить, да? А от ваша ця штучка лишається на цій лінтяйці. Получається крат червоного кольору. Оп. Бачите? Це йде отакий 12 фіт, майже метр. Далі. Треба поставити нашу резинку. Нашу резинку сюди. Далі це стягнули. Далі ставимо наш поводок. Вже має петлю. Дуже нелегко попасти. Зловили нашу резинку, затягуємо зверху на quick change і дивіться, воно має прокручуватися. От наш поводок готовий.